Батьки-батьківськість матусь маленьких дітей прагнуть і вдень, і вночі бути поруч, щоби не пропустити важливого. Та все ж трапляються випадки, коли дитину треба хоча б на кілька годин залишити. Де шукати няню? Кому можна довірити найдорожче? І як оформити трудові стосунки? Про все у це сьогодні у передачі. Напевно, почнемо з Світлани і зі страхів. Чого бояться мами, коли залишають дитину? Чого бояться мами? Про це ми говорили у передачі «Сам вдома». Але от, власне, чого бояться, коли залишають дитину з кимось, з родичами, з сусідами, можливо, навіть з незнайомими людьми? Ну, тут можна згадати чудовий такий старий мультфільм про Карлсона, коли знайшли малюку дома мучительницю. Тобто страхи мамів, вони досить оправдовані, тому що на сьогоднішній день дуже важко знайти компетентну людину, яка дійсно буде відноситись до цього малюка, скажімо так, ну не як до рідної, ну принаймні хоча б якось там схоже. Тому що люди в першу чергу зараз спрямовані, мотивовані на заробляння грошей. Як вони їх заробляють, це вже, скажімо так, в нашому суспільстві не обговорюється. Але... Світлана, але чого більше боїться мама? Що її що дитина забракне може... грошей для того, щоб придбати все необхідне для дитини? Чи вона більше боїться, що та людина, з ким залишили дитину, що вона не зробить того, що потрібно, і в такий спосіб дитина або втратить здоров'я, або, ну, власне, який страх, чого боїться? Ну, мама взагалі боїться за дитину, і тому, беручи чужу людину, вона буде цілий день переживати, що з дитиною, чи вона буде нагодована, чи вона не буде плакати, чи там не буде та няня жорстоко з нею поводитись, тому що з останнім часом є випадки жорстокого поводження, і тому дуже часто пропонують знімати на камери, встановлювати вдома камери, щоб подивитися, як няня відноситься до дітей. І тому мама просто буде переживати, чи няня, який вплив на особистість, на характер, на розвиток цієї дитини, зробить няня. Тому що, впускаючи в свою сім'ю чужу людину і дозволяючи їй виховання та досвід, догляд за дитиною, мама має враховувати ризики, що характер цієї людини, її негативні риси якості можуть час від часу, наприклад, стати, в першу чергу, передатись дитині. І дитина може наслідувати ту людину, яка буде її виховувати. Якщо ця няня буде проводити більшість часу з дитиною, і в неї є якісь там вади характеру, чи якісь, ну, вона якась несе негативну енергетику, то дитина буде це відчувати і буде перебирати в неї оці негативні риси, які в подальшому житті вже будуть формувати її риси особистості. Оце дуже важливо при виборі няні. Отже, є страх і є реальна загроза, якою можна уникнути. І найбільший страх кожної мами – це, мабуть, те, що щось може статися зі здоров'ям її малюка. Що малюк втратить здоров'я. Оце дійсно те, чого, на мій погляд, треба боятися. Так, я згідна з вами повністю. Бачите, якщо дійсно підходити до питання підбору няні, ну, напевне, з точки зору і лікаря, я можу сказати, що необхідно така критерій, як розуміння поняття, що таке дитина нянею, розуміння її сутності, цієї дитини, поняття взагалі про дітей, досвід спілкування з дітьми. Тому що якщо няня, скажімо, хороший характер навіть і має, і так далі, але вона не розуміє, що є певні вікові періоди, певні вікові особливості, особливо ми сьогодні говоримо про дітей раннього віку, так, від 0 до 3 років, тому з такою няню це неможливо залишити ні в якому випадку, навіть якщо вона має чудовий характер і вона має прекрасні характеристики спілкування або роботи з іншими дітьми. Тому що, власне, знання таких особливостей, і тому бажано, щоб няня перших дітей, перших 3 років життя мала медичну освіту. Це є ідеальний варіант. Тобто це не має за увазі лікаря, може бути медична сестра. А от уже дітей більш старшого, там вже бажано, звичайно, педагогічна, тому що більше робота уже по встановленню якогось навчання, встановленню характеру навчання якимось навичкам. А от відносно здоров'я, повністю з вами згідно, ще раз кажу, і для цього в момент спілкування з мамою, тоді, коли мама вирішує, що все ж таки ця жінка підходить нам на няню, але, напевно, я опереджу ще один момент. Ви знаєте, завжди педіатри... Ми стараємося дуже прислухатися до дітей. От, власне, дитина малює нам картинку, вона нам може показати і стан свого здоров'я,
і стан всіх своїх проблем, які є. Просто я кажу, вчу завжди своїх батьків, вмійте слухати свою дитину. Вона все розказує, хоча вона не вміє говорити, але по її поведінці можемо бачити. І хотіла би сказати, що, наприклад, якщо дитина зовсім маленька, ми спілкування, ми няня приходить додому, і ми дивимося на реакцію дитини. От сказала правильно наша колега сьогодні, що негативна жінка з негативною енергетикою, дитина буде плакати. Навіть іноді ми пропонуємо там масаж робити, і не виходить. От нема спілкування. Масаж чудовий, прекрасний, а і саме контакту з цією жінкою, саме цією, не тому, що вона погана, а от вони чомусь між собою не підходять по індивідуальних якихось якостях. І тому обов'язково навіть на найменшу дитину треба подивитися, як дитина зреагувала на прихід чужої людини. Це не значить, що вона повинна кидатися її на руки, обнімати і так далі. Але якщо дитина день, два, три, і вона бачить, вона не хоче йти, вона не йде на спілкування, це перший критерій, що ця няня, ну, чомусь індивідуально не підходить нам. Дуже важливий досвід ми почули. А в студії є людина, в якої досвід, напевно, понад 20 років спілкування з дітьми, як зі своїми, так і з чужими. Так, пані Надія? Так, я насамперед я підтримую колег, але моя думка все ж таки, коли мама вибираючи няню для своєї дитини, особливо такої дитини, якої ще майже немає року, повинна все ж таки дивитися і на освіту, і таке, ну, не буду ображати жінок, але все ж таки скажу, щоб ця людина, яка йде за няню, мала материнське відчуття, була в ролі коли таке мами, щоб вже мала і досвід догляду за дитиною, тим більше, і мала відповідну освіту. Тому що ми знаємо, дитина переважно до 3 років, як лакмусовий папір. Вона все вбирає таке особливо, такі негативні, і вибирає, вона завжди, кожна дитина індивідуум, і вона так вибирає, завжди старається наслідувати дорослого. І навіть як спілкується, як повинна володіти такою методикою, як спілкуванням, щоб вміла взагалі зацікавити, мати досвід чого, бо тому що для дитини в такому віці саме цікавіше – це гра. І дитина все, ти всі набуває, ти навички, навіть ту саму вже підготовку до більш, як коли попадає вже в середовище, ну, діти дошкільний навчальний заклад, коли батьки ще не віддавали дитину, коли попадає, дуже велику роль відіграє, як дитина себе вже поводить в такому середовищі серед своїх однолітків, серед своїх колег. Тому я все ж таки прихильник того, як з досвідом, як педагог, і саме я дошкільній освіті багато працювало, особливо мені довелося працювати з такими дітьми, коли ще матері були до року в декретній відпустці. Дітей віддавали в садочок 8 місяців, 7 місяців. І дуже було видно, як зразу, ну ще повинна та людина любити дітей. Тому що зразу видно, коли навіть коли зайдеш, дитина кожен рух ловить. Як з дитиною навіть от глянеш на дитину, і зразу видно, дитина зразу от діти собі вибирають зразу. Так видно, коли вже на особливо кілька днів видно, як коли приходиш, як діти тебе зустрічають. Вже видно, є контакт, чи так, його немає. Чи так? Є контакт. І це тому важливо. Це дуже важливо. І ми вже почали більше говорити про вимоги до няні. А власне, я хочу запитати, а чому саме няня, якщо є альтернатива? Альтернативою може бути тато, бабуся. Зараз вони також можуть оформити декретну відпустку, коли зовсім малюсінька дитина. Чи все ж таки ліпше взяти людину, яка всього навчена, яка буде присвячувати весь свій час саме оцій одній дитині? Коли садочок може бути альтернативою, коли ні? Ну, то це вже ми, знаєте, ми так не можемо. Тут таке питання трошечки, то вже залежить від батьків. Це вже вони вирішують. Ви кажете, що бували раніше випадки, що мама ще мала би бути у декретній відпустці, а вона виходить на роботу, дитину віддає в садочок. Чи є зараз такі групи? Зараз
Так, раніше були фактично ліквідовані ясельні групи, коли пішли матері в декретну відпустку з 3 років, до 3 років. От, то фактично в дошкільних навчальних закладах такі групи були майже не були. Ну, окремі були дошкільні заклади, де була група, в якій діти і то від 2 до 3 років. Навіть не було таких, щоб від року до 3. От, зараз вже в зв'язку з тим, що батьки матері виявляють бажання скоріше перервати свою декретну відпустку, виходити на роботу, вже є в дошкільних навчальних закладах групи, майже в кожному міста Тернополя в дошкільному закладі вже є групи, які де набирають дітей від 2 до 3 років. Але все ж таки, оскільки я як мама, як бабуся, я таки вже якщо матері дали до 3 років, щоб з цією дитиною, все ж таки багато дуже роль відіграє у вихованні. І так само навіть підготовці тієї дитини, вже коли вона йде в таке середовище до своїх колег, то таке сім'я. Як би не було, все ж таки виховання дитини в сім'ї дуже велику роль відіграє. Бо дитина таки відчуває, таки, що таке батьківська турбота, як батька, так матері, якщо є ще бабусі. То я би все ж таки радила чогось, ну так, ну і моя думка, для матерів, щоб таки дітям більшу увагу приділяли до 3 років. Нехай би та дитина таки була разом з мамою, з батьками вдома. Ну, вже такий крайність, то вже, щоб необхідність для няні. Все ж таки, дитина краще таки, вона більш розвинена. Хоча бувають випадки, і я не виняток, я також з цих випадків, коли мама і за маму, і за тата, так? А дідусь і бабуся, в них є своє життя, так? І мамі треба поєднувати якось і заробляння грошей, і виховання дитини. Ну, то я кажу, то вже такі крайні. Це чудова альтернатива, коли є бабусі, є дідусі, які можуть посидіти. Але для них, наприклад, от дійсно кажуть, що от для них це є забавка. Коли дитина 8 місяців, вона хоче в більшості спати і їсти, ну, хто захоче з такою дитиною, з бабусів, з дідусів носитися? Це перше. Друге, є в нас от в нашому суспільстві така риса, що, от, наприклад, ми батьки ваші, ми краще знаємо, що потрібно молодій сім'ї і молодім дітям. Ми вам виховуємо дитину. В результаті проблеми молодої сім'ї, проблеми потім в тих онуків, і потім, коли приходять ці діти і кажуть батькам, що вибачте, ну ви своєю допомогою нам багато в чому зробили, наприклад, в негативі. А вони кажуть, як ми вам дали життя, а ви нас ображаєте. І виходить, скажімо, як це от буря в стакані води, розумієте? Конфлікт. Це все від того, що, по-перше, як образити там маму, бо мама хоче прийти до дитини. Є такі випадки, що коли бабуся приходить, от приносять новонароджену додому. Зразу злітаються дідусі, бабусі. Що починається? Закриваються вікна, двері, включаються газові печки, колонки, обігрівателі. Дитину купають. В общем, молода мама і тато десь на задньому плані, дивіться, як потрібно. Стоїш, наприклад, десь в кімнаті чи на кухні, це відбувається, ну, сауна, дитину покупали, все добре, там все, ритуал провели, всі довольні, починають вдівати. Спочатку проста шапочка, потім байкова, спочатку проста ця, потім байкова, спочатку просте одіяло, потім байкове, потім пухове. В хаті плюс 40 жара, все закупорено, дитина цілу ніч оре. І тут бабця каже, то в неї щось болить, давайте лікувати, тому що вона знає, в неї таке було, вона виховала своїх дітей, розумієте? Є такі, от просто коли спілкуєшся, є такі випадки, що чому невістки з викрухами там деколи заходять в конфлікти, тому що мама приходить і починає вчити молоду маму, як вона виховала своїх дітей. Такого робити не можна. Можна поділитись досвідом, але тут приходить потім педіатр і каже, що оказується, в дитини кровообіг набагато кращий, і їй в цій ситуації вона кричить не від того, що вона хвора, а від того, що їй просто жарко, некомфортно, вона пріє, потім в неї проблеми з шкірою. І що ми зробили добре? І тоді знову приходить та мама і каже, лікар не знає, тому що мама знає краще. Оце в нас, напевно, що таке як родове прокляття, яке передається з покоління в покоління. І тобто лікарів нам потрібні коли? Коли щось, то мама починає, тобто та бабця, шукати лікарів хороших. Ну, треба спитати з 5-6 лікарів, тому що один не знає.
Розумієте, як думка? Якщо ми вже, от жінка, якщо народила дитину, вона вирішила свідомо стати матір'ю, вона має тепер свідомо прийняти то, що вона має ту дитину тепер ставити на ноги. Вона має їй давати в житті, навіть хай ту няню підібрати, але так, в першу чергу, враховуючи потреби і інтереси дитини. І крок за кроком відпускати ту дитину, вчити її самостійності, вчити її житті і не передавати цей прокляття родове, наприклад, що от мама краще знає, як тобі жити, з ким жити, як тобі вдіватися і де бабусі, лікуватись. Вони так. З часом забувають, як це було в них. І як так. Прабабусі також їм хотіли щось нав'язати. На жаль, це дійсно реальна ситуація. Іноді бабусі наші стають, ну, не ворогами, але тим не менше вони не допомагають цій ситуації. Звичайно, сьогодні молоді мами, можливо, вони не мають якогось досвіду. Є достатньо спілкування коліжанок, є форуми. Інтернет, ну, в більшості випадків, все ж таки, по коліжанках вони знаходять педіатра. Я не хочу хвалити, що там от є. Ну, хтось до когось звертався, в когось більше, менше. І дуже багато мамів, молодих мамів. Іноді дзвонять, прийдіть, порадьте, подзвоніть, просто порадити в якійсь ситуації. І приємно, що вони дійсно цікавляться, не то, що виконують вони, тобто ми обговорюємо це питання з ними, і ми доходимо спільної думки. Рідко буває, хоча бувають, що приходить бабуся, приходить чи невістка, чи дочкою, і з дитиною, і є консенсус. Ми чуємо, що ми говоримо, ми всі троє на одній хвилі. І це прекрасно. Відносно того, дійсно, бабусю, дідуся, батька посадити в декретну відпустку, звичайно, є знайомий, де є батько сидить в декретній відпустці. Звичайно, це не стосується першого півріччя, тому що тут, як правило, сьогодні дуже популярне і це ми тільки ратуємо, грудне вигодовування, і тут потрібна мама, безперечно. Але в ряді випадків вже так ближче до року, з певних міркувань, іноді навіть з матеріальної точки зору, що от мамі вигідніше вийти на роботу, оформляє декретну відпустку батько. Це все ж таки, на мою думку, це є краще, аніж все ж таки чужа людина, абсолютно чужа няня. Тобто, ну, це є, в будь-якому випадку, це генетично ближче. Хоча, можливо, якийсь є, якщо цей батько готовий це сприйняти, звичайно, це приймається в сім'ї. Тобто, цей батько має навики, він готовий, він недалекий від поняття, що це його дитина. Є такі випадки, ну, абсолютно, таких цілеспрямованих і зобов'язуючих батьків, тобто саме батьків. Відносно бабусі, якщо це є можливість, і вона, бачите, ще який момент, ну, я не знаю, по досвіду, наприклад, по практиці, можливо, психолог мені вже заперечить, що все ж таки дітки сприймають краще молодих мам. Тобто жінки вже молодих нянь. Жінки старшого віку, вони добре, вони можуть сидіти, вони можуть приглянути, але нам потрібна динаміка, нам потрібен рух. Діти бігають, розумі, правильно сказала. Нам треба ігри, вона повинна гратися. А давайте запитаємо молодої мами. От я якраз подивилася на молоду маму. Звідки, власне, от Тетяна черпала знання про дитину і як, от, які є дійсно ризики? І як від них можна перестрахуватися, це вже я вас запитую як адвоката. І мабуть, політика гримуча, зуміш. Мені дуже цікаво було вас всіх слухати. В мене якось зовсім все не так, як ви розказували. У мене дитина з 3 місяців лишається з нянею. Не на повний, звичайно, день, на пару годин. При цьому зараз дитині 1,5 року. Вона до сих пір на грудному вигодовуванні, ну, відповідно, вже частковому. Тобто жодним чином це нам не заважало. Якщо коротко, так підсумувавши, бо в мене вже цілі тези на все, що ви говорили, моя думка, що залишати з хорошою фаховою нянею дитину краще, ніж з бабусею, саме з цієї причини. Бабуся вже не має сил, вона не має здоров'я, вона хоче відпочити. Вона хоче бачити внучку, але вона змучиться в неї рівно через годину і все. На тому закінчиться радість для всіх. Няня ж, вона знає, що робити з дитиною, вона розуміє, в якому віці дитині що треба. До речі, зараз моя дитина якраз з нянею і не знаю, моя позиція, що бабуся – це варіант такий, коли не може няня. Тобто, так, запасний варіант. Бабусі, внуки повинні бути в радість, в подарунок, а не в обов'язок і в вимогу. Дуже часто є ситуації, там, коли бабусі зляться, тому що відкриваються двері, запихається внук, закриваються двері і все. Ну, тобто, це не радість, це вже якесь, як обов'язок, якась відбувалівка якась. От, це стосовно нянь. А де, власне, шукати цю няню?
Її можна знайти в інтернеті, можна поспілкуватися з іншими мамами, які живуть в мікрорайоні. Так? І можна навіть таку маму попросити, щоб вона доглянула дитину. Можна пройтися по закладах дитячих і дізнатися, хто там от зараз або в декретній відпустці, або от хто зараз вільний, можливо, хтось звільнився з якихось причин, в такий спосіб пошукати няню. Всі оці способи в тому числі. Ну, немає в нас способу, немає в нас агенцій, які мають нянь, за яких вони відповідають. Це був, з одного боку, оптимальний варіант в плані матеріального захисту сім'ї, в яку йде няня. Тому що якими б договорами найму, якими б договорами надання послуг ми себе не пробували убезпечити, ну це абсолютно жодним чином не вплине ні на відшкодування збитків, які завдасть дитина, в тому числі майну третіх осіб, все рівно відповідають батьки, ні якимось окремим чином це не захистить майно сім'ї, квартири, де перебуває няня з дитиною, відсутність батьків. Тобто цього це такий тонкий, це така тонка сфера, абсолютно моральна і відповідальність тут абсолютно, ну, тобто це дійсно на рівні, напевно, що інтуїції, це треба вибирати, ну, немає правила жодного, немає. І визначити, що краще, чи якщо це дитина вже такого трошечки старшого віку, чи віддати її на годину в ігрову кімнату, щоб вона погралася, чи залишити її з нянею, це вибір кожної мами, це специфіка кожної дитини. Є замкнуті діти, які погано сприймають чужих, яким треба ту няню підбирати одну, другу, третю, щоб вони знайшли контакт. І такі діти, які залишаються з будь-якими нянями. Ну, в мене така дитина, тобто вона залишиться з ким завгодно, і вона буде наша заграє. Але ну, це теж хтось каже, що це погано, тому що ну, от, така маленька дитина і чужі люди. Там, от мені, зокрема, кажуть, ти не боїшся? Я не боюся, тому що моя дитина буде, скоріше всього, готова йти в садочок, вона готова буде бачити інших діток, вона готова бачити буде інших чужих людей, вона готова це бачити. Можливо, через те, що вона з такого маленького віку лишається з фактично чужою людиною. Ну, також матусі мене запитувала, а от варто нам боятися чи ні? Віддавати дитину комусь? Дитина може просто зникнути, її можуть викрасти. Це маленька дитина. То хочу офіційну інформацію тут в студії озвучити. Правоохоронці стверджують, що на Тернопільщині кіднепінгу немає. Немає у нас статистики, що десь пропадали діти. Думаю, що це мало би наших матусів заспокоїти. Але, Тетяна, от які документи треба попросити в людини, яка залишається з нашою дитиною? Ну, знову ж таки, в нас чи є... Чи це може образити няню? Ні, ну, все ж таки, в нас є невеличке місто. І, як правило, ну, якщо вже так брати, ну, як правило, дуже так узагальнено, няні в нас шукаються по протекції. Тобто, хтось, в когось виросли дітки, залишилася няня, її передали як велику цінність в наступну сім'ю з великими хорошими рекомендаціями. Або ж десь, принаймні, ще в тебе були знайомі, через які спільність з цією людиною, щоб це не була людина з вулиці, тому що дійсно потім її шукай, якби якась сталася ситуація. Якщо про документи, ну, якщо вже ми підемо офіційним шляхом, добре, давайте допустимо, що можемо в Києві, в нас декілька мільйонне місто, і неможливо таким чином шукати. Ну, звичайно, варто перевірити. Я згідна, до 3 років наявність хоча б якоїсь медичної освіти, якогось певного хоча б початкового рівня, для того, щоб людина не розгубилася, що робити з дитиною в випадку якихось непередбачених ситуацій, або дитина щось ковтнула, або щось випала. Більш старшу дитину, оскільки ну, різні є ситуації, не завжди є бабуся, на яку можна залишити дитину, навіть коли їй вже більше 3 років, і коли вона ходить в садочок, є ще вечори, батькам також треба сходити в гості, сходити на якесь святкування. Особисто я не прихильник, допустимо, великих святкувань, де бігають під ногами діти. Можливо, це когось радує, ну я цього, чесно, не дуже сприймаю. Це може там якийсь там півгодинки, годинку когось порадувати, але ну, не завжди. Тому до чого я це веду? Має бути, якщо не педагогічна освіта, я чесно, я не хочу нікого образити. У мене негативне ставлення до педагогів з освітою.
Це великий, можливо, це мінус нашої освіти, але це такий великий шаблон, який накладений на, можливо, на початку на дуже хорошу, милу і прекрасну людину, і яка потім по тому шаблону ріже, як на станку однакових людей. Ну, я, от така моя позиція. Тому я не вважаю, що це необхідно, не обов'язково має бути педагог, але те, що людина повинна мати певний досвід спілкування з дітьми з такого віку. Тобто це може бути мама, яка своїх дітей такого віку вже виховала і бачить. Я нікого не хотіла образити. Я перша фраза, яку мені сказала в попередній розмові пані Надія, була: кожна дитина індивідуальність. Так. Тому я на жаль, напевно, просто маю досвід, що дуже великий відсоток наших педагогів є не педагогами, а чим завгодно іншим. Я готова преклонити коліно перед тими педагогами з великої букви, яких я все-таки бачила, через що дуже-дуже велика особисто в мене є підозра, що ну, не так просто попасти на хорошого педагога, щоб взяти його в няню. Тим більше, тому що він затребуваний в якихось більш широких сферах такий педагог, ніж сидіти з дитиною. Наявність рекомендацій або наявність попереднього досвіду. Особисто в мене няня має великий досвід виховання, ну, виховання і догляду з дітей від такого маленького віку, як ми починали, і до більш старшого. Отже, варто поспілкуватися з тими людьми, де вона вже працювала. Так? Взагалі, наявність рекомендацій це практика у всьому світі всіх працівників. Але це може бути просто бумажка, листочок, який написав інший знайомий. Всіх фахівців, які дотичні до домашнього господарства, додому, до вашого приватного життя, в всьому світі завжди рекомендації вважаються найкращим паспортом, найкращим дипломом. І, звичайно, якщо це рекомендації ваших знайомих, тобто ви можете адекватно зрівняти їхню можливість оцінити роботу попередньої цієї людини, фактично ви маєте готову няню з готовими рекомендаціями, які ви можете спокійно, наскільки це можливо, спокійно чужій людині залишити дитину. Отже, навіть тут ми хочемо, щоб няня була і молода, і з досвідом одночасно. І я перепрошую, я хотіла би допомогти, ну, можливо, часто з точки зору лікаря, що, ну, наприклад, в моїй точці зору, якби мені прийшлося внукам, значить, брати няню, шукати, то я би це поцікавилася станом здоров'я, безперечно. Ну, не кажу, чисто санітарна книжка, як така офіційна, але виписка, ну, з медичної довідки, тобто, ну, наявність флюорографії основних спеціалістів, тому що без цього це неможливо допустити, на сьогоднішній день неможливо допустити маму. І от ви правильно, бачите, сказали про те, що дійсно якийсь хоча б мінімальний рівень медичної освіти, хоча ми його отримуємо всі, напевно, і педагоги в вузі, якісь перша долікарська допомога. Питання, яка це освіта? Так от якраз, це можуть бути курси медсестер? Навіть достатньо цього. Чому? Тому що... Чи масажисток? Це достатньо. Чому? Тому що, і крім того, напевно, з мамою, напевно, ви то обговорювали, правда, такі моменти, що от як станеться, якщо вас немає, дитина піднімається температура, так? Тобто ви, напевно, обговорили... Чимось оперхнулася. Чим, так, що ви будете робити? Де стоять які лікарства? Яку дозу ви повинні дати? Тому що іноді ви не можете бути на телефоні, так же ж? Ну, бувають різні ситуації. Десь нема доступу до вас перших 15-20 хвилин, поки чи швидка. І як поступити мамі? Ну, няні. Я думаю, що я ніби вас не буду вчити, бо вже маєте. Ну, наприклад, це така думка моя, не тільки думка того, що я почитала, що ви повинні бути оговорити певні алгоритми дій при тих чи інших ситуаціях, які сталися з вашою дитиною. Впала, розбила і так далі. Власне, і, які це ситуації ми зараз з'ясуємо. Так, і якщо Надії, є ще інші моменти, якщо дитина хвора, хронічно, має певні якісь проблеми з харчуванням, фізичні вади розвитку, значить, тоді тут треба ще більше оговорювати. І повинна бути алгоритм тактики, і мама повинна, мені здається, опрацювати, наприклад, ті моменти переодягання, чи надання допомоги, чи годування, методики, якщо дитина самостійно не може їсти. Тобто, якийсь час вона з дитиною повинна, мама, побачити, що няня виконує це правильно. А хоча в мене є, ну, можливо, моє питання якесь таке, от відносно відео, ви застосовуєте, ні? Це питання, можливо, особисте, але я думаю, що не тільки моє. Я думаю, що це відеоспостереження, воно, мені здається, якраз пішло з тих ситуацій, коли в великих містах шукаються няня, з абсолютно береться незнайома людина, хай навіть з рекомендаціями, ви залишаєте дитину, свою рідну кровиночку, взагалі не знати з ким. Тоді логічно відеокамеру повішати. Стосовно захисту, ну, я розумію, про що ви говорите, що це є робоче місце людини, і вона, в принципі, як робоче місце захищається конвенцією прав, міжнародною конвенцією про права людини. Про це треба, мабуть, і попередити. Попередити, звичайно, треба. Хоча,
Ну, вже якщо чисто практично взяти, якщо людина, якщо няня захоче зробити з дитиною щось погане, завжди є кутки, куди не попадає, куди камера не заглядає. Завжди є можливість вивести дитину на вулицю, погуляти і там це зробити. Ну, тобто, це камера в даному випадку для мами. Порушення, так, в якійсь мірі є порушення, але піднімалося неодноразово, зокрема, там в Тернополі в нас на форумах питання. Батьки за свої гроші готові були встановити в групах, в садочках відеокамери, тому що там мали підстави вважати, що ну, навіть не стільки погане відношення до дітей, скільки те, що ними не займалися. Там, зокрема, включили телевізор, дітки сидять півдня, дивляться мультики, що це недопустимо в садочках. Садочок не для того, мультики дитина може і дома в нерадивих батьків подивитися 2 години вдома, замість того, щоб з нею гратися, щоб з нею займатися чи гуляти. Двояке відношення, оскільки, зокрема, Міжнародною конвенцією прав людини встановлено, що відеокамера не може бути спрямована безпосередньо на робоче місце людини. Оскільки, давайте пройдемо по цілу річ. А де ж це робоче місце? Оскільки праця няні фактично не відбувається на підставі трудового договору, а відбувається на підставі договору найму, договору надання послуг, формально це не є труд. Працевлаштування – це не є робота. Тому камера в даному випадку не вважається порушенням прав людини, оскільки вона ну, спрямована зовсім інше має спрямування. Бувають випадки, коли ми дитину приводимо до няні, і няня доглядає в себе вдома. Як тоді? Ну, от це та сама ситуація. Тобто, ви мусите прийняти для себе на інтуїтивному, на інтуїтивному рівні рішення, або ви залишаєте цю свою дитину з цією людиною, або ні. Ну, тут третього не або дано. Довіряю, або ви не йдете на роботу і виховуєте дитину, тянете 10 років, гуляєте тільки з дитиною, 12, потім 15, потім хлопець, потім чоловік, а мама далі перевіряє, чи там все нормально. Чи все точно добре? Тут, говорячи про няньки, треба обов'язково визначитись, для якої, з якою метою необхідна ця няня. Якщо дитині від народження до 3, там, це має бути суто жінка, яка буде доглядати за тою дитиною в першу чергу. А вже потім, коли дитина стає дорослішою, це вже має бути гувернантка. Гувернантка, так. Тобто, в нас немає інституту нянь, інституту гуверньорів. А що таке гувернантка? Це дитина вже, коли це ігрова діяльність, це молодший, цей дитячий вік, дитина пізнає світ, вона грається через гру. Вона моделює всякі ситуації, які потім в дорослому житті вона ці всі ситуації вживе, проживає. І тому їй потрібна така людина, яка, наприклад, почне її чомусь вчити. Чи це буде мова, чи це буде якась адаптація до якоїсь життя, там, на вибір майбутньої професії. Це все відбувається від народження, як кажемо, до 6 років. Дитина формується модель її майбутнього життя. Що вона в цей час отримає, яку інформацію і який досвід, таким вона вже просто проєктує своє життя. Якщо в цей момент біля неї якась виявилася людина, яка от включає мультики, що сиди, там не читай, не роби, не грайся, просто сиди і не заважай. Вона буде сиді говорити по телефону, чи вона взагалі не дивиться на ту дитину, чи вона якось агресивно, жорстоко, чи байдуже ставиться, і дитина більший час такою людиною от емоційно холодною проводить, вона в своєму житті стає емоційно холодною, байдужою. Тобто ця людина, вона вчить дитину. Якщо батьки не можуть проводити, дитина може втратити емоційний контакт з батьками. Але, Світлана, хочу сказати таке. Зараз ми говоримо більше навіть про вихователя, ніж про няню. Так? І мама, особливо часто цим грішать студенти, яка винаймає няню, вона хоче, щоб няня дитину і погодувала, і зварила, і пропільнувала, і погуляла, і чогось ще й навчила. А як в дитячому садочку, пані Надія, там є і вихователь, і є і працівники кухні, і саме і няня. Няня – це та людина, яка прибирає, наскільки я розумію, якщо йдеться про садочок. То, власне, скільки ж обов'язків поєднує оця наша одна няня, яка займається суто цією дитиною? А там у вихователів дітей багато, ціла група. А до слова, скільки в групі? В групі повинно, згідно, відповідно до закону про дошкільну освіту, в старшій групі повинно бути 20 дітей, в молодшій групі, в ясельній від 15 до 20 дітей. 45. Но в нас зараз особливо місто Тернопіль, групи взагалі перегружені, де дітей і по 40, хоча б списковий склад, і по 40, і по 33, те, що дуже багато. Ну, я ще
повернуся до слів своєї колеги Тетяни. Все ж таки я не згідна. Вона так покритикувала трошки, так критично віднеслася до педагогів. Все ж таки педагог, який особливо прийшов по дошкільній методиці, я б, наприклад, як то все залежить від людини, від характеру людини, який би не був. Не всі можуть бути такі, що не можуть цієї дитини навчити, і не всі можуть бути, які... Пані Надія, так, а чого можна навчити? Будемо говорити про хороших педагогів. Хороший педагог, який вже має купу років багаж, так, і має кілька освіт, і медичну, і педагогічну. Що цей педагог може дати маленькій дитині від нуля до трьох? От починаємо. Навіть саме початку від нуля до трьох – це прививання культурно-гігієнічних навичок. Вчити дитину, як користуватися рушничком, ставити цей рушничок, як мило. Для чого це мило? Ну, дитину... як взувати там взуття, як одягатися, як правильно навіть роздягатися, коли лягає дитина в ліжечку, як одежу по порядку ставити. Уже привчає до порядку. Так, культурно-гігієнічні навички. Я завжди... І дисципліна, мабуть. Дисципліна, звичайно, бо вже дитина привикає до... Бо знає, має свій шкафчик, має своє ліжечко, має місце за столиком. Прививають до трудові навички, виховують дитини. Тому що діти мають змогу працювати, якщо в садочку, діти мають в куточку, є куточок живої природи. Діти вже знають, навіть такі малесенькі діти, вже знають елементарні назви квітів кімнатних. Знає, якщо є живий куточок, знає, як поводитися і старається разом з вихователем, навіть і помічник вихователя є в групі, старається, дивляться, як там годують черепаху, чи хом'ячка, чи попугайчика. Вже діти знають. І навіть імітують, дуже дитині цікаво, тому що дитина імітує всі ці рухи, дивиться, і дитина краще розвивається. Ну, тут вже, якщо там... А пластилін, а олівці, все це починається з якого віку? А це є моторика м'язів, от медик підкаже, це для дитини дуже важливо. А якщо так, няня, ну візьмемо, я завжди не маю нічого проти, але якщо няня ніколи не працювала з дітьми, все одно, маючи свої діти, це не є одна-дві дитини і 25, а зовсім різний досвід. І треба кожну. І з часом, коли і знаємо, як діти адаптуються в дошкільний навчальний заклад, приходячи з дому, ми ще їм деколи, коли дитина тільки замкнута і без дітей виховується суто з нянечкою, візьмемо, чи там батько, чи нянечка, дитина приходить, буває і егоїст, самолюб, вона не дуже вступає в контакти з дітьми, вона все, от навіть що вона взяла в руки, це її. От, це ми забуваємо, що... І ще дуже суттєвий момент. Коли ми говорили про годування тварин, я подумала, а через які періоди часу треба годувати дітей? І, власне, як це в садочках, і як це мала би зробити няня? Адже, знову ж таки, говоримо про те, що діти є різні. От як з цим бути? Я стосовно одну репліку. Няня, в даному випадку, на відміну від садочка, вона повинна дотримуватися чітко того, що вимагає мама. Так. А садочок... Готувати, хто має, режим. Мама чи няня? Добре, я відповім на це питання. Це обговорюється. Тобто всі оці опції, які включаються, вони відповідно будуть впливати на оплату. Якщо няня по вигулу, тобто, що няня приходить, їй вже готову спаковану дитину, перевдягнуту, нагодовану дали, вона пішла з нею гуляти, це зовсім одна оплата. Коли няня приходить, вона може, не зобов'язана, але і пропилисосить, якщо бачить, що не дуже, і десь посуда, чашечка лишилася, помиє. В великих містах, де немає можливості, дійсно, з числа знайомих підібрати нянь, існують цілі школи нянь. Вони є досить тривалі, є двохмісячні, є річні, є, по-моєму, наскільки я не помиляюсь, навіть двохрічні. Тобто, коли людина виходить... На жаль, в Тернополі була лише школа гувернерів з числа безробітних. От те, що мені вдалося дізнатися, але це вже по роботі з старшими дітьми. Школа нянь в Тернополі не була. От, і, власне, в таких школах
навіть не стільки базова медична підготовка, скільки необхідні конкретні знання, які повинна мати няня для того, щоб повністю спокійно з нею залишити дитину. І, панове, оскільки мало часу, ще ми говорили про те, які ж ситуації можуть скластися. Можливо, няня, підписуючись бути нянею, вона навіть не завжди усвідомлює, на що вона підписалася. Так. От, власне, людина є, яка багато років присвятила дітям, яка знає, що може трапитися, і що, власне, треба обговорити няні і мамі. Ну, звичайно, насамперед, навіть що стосується харчування. В садочку режим харчування переважно в садочок. Ну, залежить від режиму роботи дошкільного навчального закладу. Якщо 12 годин, то 4-разове харчування. Ну, дітей, знаємо, харчування є спеціальна медсестра, яка слідкує, і кухар. Ну, я не знаю, як, я б, наприклад, не відважилася вдома, ну, людину, яка не маючи все одно такої освіти, ну, суто по-домашньому, наприклад, готує цей супчик, ну, тут, і доглядає, догляд веде за їжею медсестра, кухар, і отже, мені здається, проби їжі їх перевіряють, так, і безпечніше харчування. А я не знаю, я не знаю. А пані Інго хоче заперечити. Я в якійсь мірі хочу заперечити, тому що я в якійсь мірі хочу заперечити тому фразі, що діти приходять егоїсти іноді з сім'ї. Я, напевно, буду на одній хвилі з психологом, що і я, ну, в мене думка і педіатрів така, дитина народжується своїм характером, і ми можемо в деякій мірі його скоригувати, адаптувати до соціуму, в якійсь мірі. Але абсолютно змінити дитину, яка народжується з певними своїми задатками, ми не можемо. І сказати, що це егоїстами виховала няня чи мама, тато, ми не можемо сказати, скільки є сімей, що я двоє-троє дітей, і мама каже, боже, це зовсім різні діти, а ми росли, а ростуть в одній сім'ї. Але чи треба створювати умови для кожної дитини? Ви розумієте, ми повинні створювати, ми не можемо робити, що я, це моя думка, як педіатр і як лікаря, що ми не можемо сказати, що якщо дитина, наприклад, є якийсь, скажімо, ну, вона більш скритна, більш така особлива, особлива, скритна. Ми не повинні робити так, що йди до дітей, грайся, обов'язково йди грайся. Її треба адаптувати, її треба навчити, її треба поступово. Чи дитина, яка дуже шебушна, сказати, сядь і дивися мультфільм. От ми знову підходимо до того, що діти є різні, є конфліктні, є замкнуті. Що няня, тут як краще я говорила про педагогів. Педагогам зручно, коли діти всі приблизно більш-менш одинакові. Тетяну в тому плані, так, педагогіка чудова, але наша радянська педагогіка, це вона стигматизація, вона до сьогоднішнього дня, вона ставить на нас шаблони. Я ненавижу в школі, як мене заставляли пити молоко, примусово, вчителі всіх була програма. Я до по сьогоднішній день в мене от молоко і оцей запах, і оце бо то, що давали такий запах. Світлана зі мною було гірше, вона забрала швидка, у мене алергія на молочні продукти. Так, потім дошкільна освіта. Мене віддає, я мала щастя ходити в садочок. Чесно скажу, я не можу спати в обід. Ну, я така є. У мене дитина така, воно теж, воно не спала. Так, мене заставляли лежати. Це садик, це був кошмар. Не хочеш спати, не спи, але лежи, бо це виховання, всі встали, я не хочу. Встали рівно, в лінійку, робимо зарядку, я не хочу. Ти мусиш. Чому я мушу? Розумієте? Бо це в Радянському Союзі. Не вмієш? Научим. Дуже цікава в тому плані, що західні практики. За кордоном також є педагогіка. Мені подобається. Я, от мене звинувачують в тому, що я дуже от, беру з тої сторони. Мені, може, повезло в тому плані, що я багато їздила і спілкувалася з людьми. В них тренінги. І наші, спитатися нашого вчителя, що таке тренінг, він розкаже таку лекцію, що ти стоїш і думаєш, боже мой, звідки ж така інформація? Але світо в них в групах не 25 і не 45 чоловік. Але розумієте, дітям, от про що я спочатку казала, їх потрібно поступово відпускати. Няня, так, садочок, так, вихователі, це не є жандарм, який стоїть з автоматом і каже такого, встанеш, не дай Боже. І рушничок сюди. Рушничок тут, мило тут. Треба давати, в нас вбивають в дітей креативність, творчість, так, індивідуальність. В нас роблять от клони, станки. Да? Перший пошов, кліше, второй пошов. Одинаковий. Так, якщо дитина не, ну, попадає от в це наше уявлення про ідеальну, типу, якби, ідеальну частину нашого суспільства, він вже ізгой, він не такий.
він стає вже якимось, на ньому вже дивляться, і так, він егоїст. Що таке егоїст? Я егоїстка. Я люблю егоїстів. Егоїст – це людина, яка самодостатня, амбітна, в першу чергу, в якої є бачення мети. Я от бачу мету, чого я хочу досягти. Я планую, сьогодні я роблю так, завтра я роблю так. Ага, не виходить, я обійду. Це добре, в нас немає егоїстів, в нас є егоцентристи. Егоцентристи – це хворі люди, так, це вже нарциси. Я рахую, що дитину з дитинства треба привчати. Взяв іграшку – це моя річ, це моя. В нас, виходить, колективне безсвідоме. Всі погралися і, виходить, потім як? А для чого мені щось мати? Ну, для чого мені? Мене я віддам, мені нічого не треба. Заробили отже, гроші друзям. Ми прийшли до того, навіщо няня? Няні винаймають повинна... ті батьки, які дотримуються десь приблизно от таких поглядів, як озвучила Світлана. Але є ще інші батьки, які притримуються інших поглядів. Тобто ми сьогодні маємо показати, що можна дитину віддати в садочок, можна дитині винайняти няню, можна залишити її з батьками. Кожна мама вибирає, але вона мусить знати, чим це закінчиться. А кліше добре там, де є ризик і де є якась надзвичайна ситуація. У німців завжди є шухляда, де лежить маса папочок і... В кожній папочці написано, що робити, якщо складеться така ситуація. От до цього ми підійшли. Пані Надія, все ж таки, які ситуації можуть скластися з дитиною і як тоді діяти? Що має мама розказати няні, а няня – мамі? Різно буває. Насамперед, знаєте, якщо дитина відвідує, я повертаюся спочатку до дошкільного навчального закладу, коли я... Дитина попадає в дошкільний навчальний заклад, за життя і безпеку, відповідальність несуть всі, які працюють з дітьми, починаючи від завідуючого, вихователь, помічник вихователя, так само кухар, який... Більше того, хочу сказати плюс за виховання в садочках, тому що знаю, що в шостому садочку, зокрема, мою дитину навчили, як діяти, якщо приходить чужа людина, він сам вдома, як діяти, якщо почалася пожежа десь там в сусідів. Це дуже важливі, дуже корисні речі. Не знаю, чи няня такого навчить. Напевно, що няня не навчить кого, тому що з нянею треба насамперед, батьки повинні з нянею провести бесіду, щоб вони хотіли від цієї няні. Моя думка, щоб та няня прививала цій дитині, приучила дитину до чого. І давайте знову повернемося до дітей від 0 до 3. Які ситуації найчастіше трапляються з такими дітьми? Такі, скажімо, не хороші ситуації. Захворіла, висока температура. Температура, ковтання предметів. Ковтання предметів, в них такий рефлекс. Все до рота, маленької дитини все до рота. Так, то тобі треба... Так, то тому ми говорили, що повинна хоча мати елементарну, хоча в медицині трошки орієнтуватися, як би не було. Не дай Бог, різно буває. Повернулася, дитина взяла якийсь гострий предмет, порізала пальця. Це той вік, коли вони тушать всі предмети. Це той вік, коли вони починають ходити, бігати. Впав, травма. Так, впав. Тут вона теж повинна надати найбогатіше. Отже, мама може запитати няню, коли при першій чи при другій зустрічі, ліпше, звичайно, при першій, що ти будеш робити в тих ситуаціях, якщо моя дитина впала, якщо ти побачила в неї в руках гострий предмет. Хоча ці гострі предмети треба заховати, мама. Але ще один є нюанс. Але ми забули, що є діти і ще й з вадами. В розвідку беруть няню до такої дитини, ще й батьки. Я розумію, для батьків боляче, це чисто конфіденційно, батьки скривають, іноді дуже проблеми, особливо діти, які ті, що мають вади, наприклад, ортопедичні, то ще замітно, там дитина чи кульгає, чи як, а як дитина в розвідку, взагалі в мовному розвідку, чи... От тут я б, наприклад, таких батьків взагалі націлювала, щоб, звичайно, для таких дітей, я розумію, спеціаліст і взагалі відповідна людина із досвідом, по-перше. І тут повинні взагалі віддавати в спеціальні дошкільні заклади. Нас в Тернополі, спеціалізовані є, звичайно. Так, є спеціалізовані, де діти з вадами мови, з вадами слуху, з ортопедичними вадами.
безперечно, треба, щоб батьки уважно. Пані Інго, я знаю, що лікарі дуже часто радять батькам віддати дитину в заклад. Як реагують батьки? Чи завжди вони погоджуються? Ні, не завжди вони погоджуються, звичайно. Дехто, якесь відчуття вини лишається у батьків, що це ж моя вина, я несу такий хрест за те, що та дитина така народилася з певними вадами. Іноді там є різні ситуації, це інша тема розмови. Але не завжди, і не можу сказати, що це завжди оправдано. Якщо мама має змогу доглядати чи допомагати в догляді мамі, має змогу кваліфікований масажист, логопед, приходити додому, психолог. Це ідеальна ситуація. Мама має змогу і з дитиною працюють. Погано, гірше тоді, коли мама просто просто сидить з дитиною і нічого не надає допомоги їй. Тому що діти є настільки пластичний матеріал, що ми можемо багато досягнути успіхів. Тих самих ДЦП, в того самого дитини з Дауна, з синдромом Дауна. Ми можемо їх соціалізувати, але для цього треба невпинна робота. Тобто бажання сім'ї. Якщо вони не мають матеріально додаткове, значить мама може навчитися багатьом. А якщо є інше, додаткова ситуація – це віддати в відповідні заклади. У нас є хороші заклади, прекрасні дійсно школи, школи-інтернати. Я розумію, це є трошки ніби травма для мами. Я віддаю школу-інтернат, але з іншої сторони – принаймні, ті школи, які я знаю по Тернопільській області, вони себе оправдують. Навіть і для дітей більш старшого віку, шкільного віку. Тобто діти там отримують лікування, адаптацію, і вони краще отримують ці результати, аніж та дитина буде сидіти вдома або ходити в загальну школу і відчувати себе там неповноцінною. Вона погано чує, вона не може. Діти дуже про інтеграцію, так. Але це інтеграція окрема, є, ви знаєте, окрема тема. От, наприклад, давайте повернемося до теми няня. Для тих мам, які сьогодні визначилися, так, я хочу винайняти няню. По-перше, де шукати? По-друге, що треба перевірити, які документи, про що домовитись заздалегідь? І, Тетяно, які угоди, якщо це можливо укласти? І що робити, якщо ми не задоволені послугами цієї няні? Тут договір, надання послуг – це найкраща форма договору, який може бути. В ньому можна прописати, зрештою, все, що ви б хотіли, хоча це така специфічна робота, коли неможливо прописати все. І, звичайно, в такому договорі є зміст закласти пункт, що він може бути розірваний не тільки у випадку недотримання норм, прописаних цим договором, а й просто у випадку втрати довіри з боку батьків до вказаної няні. Тобто, це дуже специфічна сфера, це навіть надання послуг, зобов'язань однієї сторони перед іншою, і її якось формально, ми вже говорили, довідка, якщо є необхідність, довідка або принаймні, або медична книжка, якщо вона взагалі є, це дуже добре, хоча це дорожче, хто її буде оплачувати, людині, яка це робить тільки для задоволення батьків, щоб вони глянули. І ми знаємо, як оформлюються часто медичні книжки. Так. На жаль. Так. Зрештою, як на мене, то достатньо, в принципі, було б, напевно, рентгену пройденого, тому що це те, що неможливо. Це підробити, дійсно. Неможливо, ні. Якщо є відповідні показання, звичайно, наявність якоїсь медичної освіти, хоча б там початкового рівня, так? Якщо це дитина старша, або вона потребує якогось додаткового, скажімо, педагогічного впливу, звичайно, бажано прослідкувати, щоб це був педагог. Пані, візуально, от можна запідозрити, що з людиною щось не то в неї зі станом здоров'я, вона чимось хвора. Візуально ми можемо, безперечно. Ви розумієте, поведінка мами, яка прийшла, її впевненість в тому, впевненість підходу до дитини, сприйняття дитиною цієї жінки, ніби психологічного рівня, якщо вона себе веде неадекватно, ми ж всі є більш-менш психологи, хвилювання непотрібне няні. Кашель, так? Так, якесь покашлювання. Тобто це все повинно сторожити маму і подумати. Можливо, варто почекати, або другий-третій візит запропонувати і слідкувати під час другого-третього візиту спілкування з мамою і з дитиною. Свято, коли можна сказати, що ця людина нам підходить? Тоді, коли з нею будуть якісь комфортні емоційні стосунки. І в першу чергу, коли мама бере няню для дитини, вона має думати не про себе, а про свою дитину. І вона має чітко обмежити дії цієї няні. Няня – це людина, яка займається, виховує ту дитину, вчить дитину, розвивається і розвиває її творчі здібності і особистість. Вона до неї відноситься як до подруги, наприклад, друга, партнера. Вона з нею не сюсюкається, вона не каже, що я тут краще, більше, і я більше щось знаю.
і займається тільки інтересами дитини. Вона не готує, не прибирає, не стирає. Це для цього є інші люди. Беручи няню, необхідно думати це все наперед і шукати заздалегідь. Не брати чужих людей і в першу чергу дивитись медична, педагогічна і психологічна освіта. І обговорювати наперед. Я хочу, щоб ви, наприклад, англійська і французька мова із дитиною спілкувались і гралися. Правильно? Я вам купляю кубики, пластилін для малювання, все. От вчіть дитину малювати, вчіть ліпку, щось їй вже прививайте з самого дитинства, наприклад, щось, а дитина, вона як губка, вона дуже сильно вона пізнає світ, і вона набирає багато інформації. І їй потрібно в цей час предоставити можливість всесторонньо розвиватись. Не тільки там мити руки, чи щось з рушниками, чи там щось робити, а необхідно дитині давати можливість пояснювати і розмовляти, не сюсюкатись. Тому що потім прийдеться нанімати лікаря, який буде виправляти мову. А з дитиною, щоб дитина відчула, що це є рівна людина, з якою вона може і довіряти, і радитись. Але ніколи не перегинати палку, що ця якби людина, вона краще за батьків. Тому що бувають випадки, коли встановлюються зв'язки з нянею в дитини краще, ніж з батьками. І пані Надія, ми ще не згадали про ті садочки, де одна няня або мама доглядає кількох дітей своїх знайомих. Такі приватні садочки, які ніде фактично не зареєстровані. Є не зареєстровані, але зараз вже є в нас в Тернополі один приватний, фактично вже два є. Один садочок, затишок, може хто... Їх вже не два. Один, зараз скажу, ті, що офіційно мають ліцензії і мають дозвіл. І от нещодавно ми надали ліцензію, поки що вони називали як свій консультативний центр, який знаходиться, Гармонія, який знаходиться по вулиці Тарнавську, де Мегалюкс. Там дітки йдуть по методиці невелика кількість Монтесорі. Крім того, вони вивчають англійську мову. От я була свідком, досить дуже гарні умови створені раз. Уже також альтернатива садочку. Альтернатива садочку, і там це альтернатива няні. Так, то майже цей пункт набагато краще замінить няню. Там, по-перше, маленька кількість дітей, це всі в полі зору. Для тих батьків, в кого є автомобіль, щоб довести і лишити, але так. Не завжди так буває. Ну, і тому що і на державному рівні видали, є наказ про створення, є постанова Кабінету міністрів, що дозволяється на державному рівні, що офіційно відкривати і консультативні центри, навіть при домах, якщо площа дозволяє, бо знаємо, що на дитину дошкільного віку площа повинна 8-9 квадратних метрів на кожну дитину. Так, щоб площа дозволяла, на 2-3 годинки, то може кожен, хто має змогу. От я б, наприклад, прихильник такого, от маючи, не маючи няню на роботу, все одно ми оплачуємо її роботу. Так? А тут своя дитина буде при нагляді, і відкрити навіть вдома, бодай не на 4, але його офіційно, на 4 дитини це є. І вже має, вже дитина і в колективі, і готується, і в школу, мама заробляє. І мама заробляє. Ну, звичайно, я, наприклад, на зустріч йшла, якщо... І воно видно, скільки довідок треба зібрати, так, яку відкрити документальну базу для того, щоб відкрити такий момент? Насамперед, треба приміщення. Раз. Добре. Треба положення, з чим ви будете займатися. От я вам, чим ви будете займатися, ну, звичайно, потім їм віддаємо ліцензію, і що, і матеріальна база. Ви про що я питалась, добре. Матеріальна база. Панове, про це ми поговоримо в наступних передачах. Навіть якщо для догляду за вашою дитиною ви винайняли няню, все одно ви відповідальні за усе, що відбувається з вашою дитиною. Не пропустіть головних моментів у житті вашого малюка. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!